Тільки росіяни можуть перетворювати трагедію на свято. І з року в рік, 9 травня, країна-терористка знову влаштовує свято Победобесія. І Путін саме в такі значимі для росіян дати воліє переконувати російські маси у величі їхньої країни. Ну, а оскільки показувати вже давно нема чого, як перемогу і як тріумф російської високоточної зброї подають геноцид і системний ракетний терор мирних людей. Показово при цьому, що вбивства мирних українців за перебріком викликають щире захоплення. З огляду на панічні настрої в російському війську напередодні нашого контрнаступу, здавалося б, вони мають заощаджувати свої ракети, але ж ні. То чи матимуть росіяни змогу ще раз масовано вдарити по нас ракетами на початку травня? Влада Цимбаленко про це. 1 травень – та сакральний день для росіян і особисто для їх диктатора Путіна. 9 травня. Слава нашим доблесним вооруженным силам! За Росію! За победу! Ура! Прояви побідобєсія для Кремля є надважливим ідеологічно. І навіть попри розв'язану Росією, вбивчу війну традиції не змінюють і готуються святкувати. Вони побудували весь свій сучасний, історичний і значною мірою політичний наратив саме на тезах про велику перемогу 9 травня і можемо повторити. З точки зору навіть пропагандистського якогось представлення цієї акції, це достатньо зручний період. Можна буде говорити, що от діди там воювали з фашистами, і ми відповідно з фашистами воюємо, і зараз от їх обстрілюємо. Однак вихвалятися Путіну перед росіянами немає чим. Перемог на фронті за рік війни не досягли. Все, що мають, купа санкцій, світ, який відгороджується від Росії, і руки в крові. І саме останнє Путін намагається продати своєму народу, як бодай, якусь перемогу. Тому експерти не виключають, що частиною святкування можуть бути чергові ракети, дрони та бомби по Україні. З воєнної точки зору будуть застосовувати для нанесення ударів по військам, по логістичним шляхам, складами. Один із принципів, який вони реалізують, постійно вплив на противника, в тому числі і на цивільне населення, незважаючи на те, що кількість боєприпасів зменшилася у порівнянні там, до початку війни. Ракетний потенціал дійсно зменшився. За даними експертів, порівняно з початком Великої війни, зараз у Росії залишилося лише 15% далекобійних ракет. Однак, як каже ГУР, країна-агресор продовжує їх виробляти. Щоправда, через санкції вже не в таких темпах, близько 20 на місяць. Саме з цим і пов'язане збільшення інтервалу між атаками. Наприклад, у ніч проти п'ятниці ворог запустив 23 ракети вглиб України. А ще вони шукають нову тактику. Світлий час збільшився. Зараз вони можуть випускати ракети фактично в темряві. І коли вони підлітають до району, який вони мають уразити, в них на борту є найбільш точна оптична система наведення, яка сканує місцевість під собою, порівнює її з закладеною в програмі і коригує точність ударів, підвищується. Є ймовірність, що за час майже двомісячної паузи між минулими масованими ударами ворог зміг накопичити ракетний ресурс, а останньою атакою намагався розвідати місця розташування нових ППО, які стали на оборону українського неба нещодавно. Тому тепер перерва до наступної атаки може бути коротша. Вони натхненні, так скажемо, повідомленням про те, що ми дещо оновили свою протиповітряну оборону, могли влаштувати таку собі перевірку для того, щоб вирахувати знаходження, для того, щоб зрозуміти для себе потужності. Абсолютно не виключена можливість застосування ракет з моря окремо, за іншим планом. Абсолютно припустимо те, що може бути і комбінована атака. Не виключають, що ворог в перші дні травня ще потужніше тероризуватиме і прикордонні території, і не тільки С-300. Авіабомбами можуть атакувати Одещину, зокрема, атакувати з літаків тактичної авіації Су-35. Їм достатньо підійти до прибережної зони на відстань там 50 кілометрів для того, щоб випустити ті авіабомби. Святкові дати для ворога зайвий привід тероризувати Україну. До того ж, як повідомляє розвідка, вони у паніці через близький наступ України. І це ще один привід окупантам гатити всім озброєнням по наших землях. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон, єдині новини.